влучна стрільба, фізична витривалість під пекучим сонцем, капітанська дуель та смуга перешкод. На Черкащині вперше відбувся міжнародний турнір прикордонних загонів з України, Латвії та Литви. Спецпризначенці упродовж тижня демонстрували свої вміння працювати в команді за стресових умов. Чи всі дістались фінішу і, головне, без травм, чи дістались, бачила на власні очі Маргарита Потапова. Точне потрапляння у цілі без права на помилку. І це після забігу з 25-кілограмовими діжками та висотної перепони. Бійці київського дозору тримають колоду, поки капітан вирішує завдання на логіку. За сценарієм після оборони висотки і точної роботи снайпера на команду чекає кімната з отруйними хімікатами. Бійці столичного спецзагону, незважаючи на умовного пораненого, вміло тримають темп. На фініші їх підбадьорюють одеські колеги. Думаю, хвилин десь 11,5 було. Спецпризначенець вигаданим ім'ям Ігор в одну мішень таки не влучив. Важко дихання збивається, досить важко стріляти. Натомість вірить, прапор на спині принесе удачу. Це мене дуже мотивує. Взагалі хотів би сказати, що це найкраща робота у світі. Тотем, який приносить вдачу, ми його беремо на всі наші змагання. Керівник одеського загону прикордонників на позивний «Цар» жаліється, тотем під час жеребкування не допоміг. Ми 11-та команда по жеребкуванню. І всі забіги були в час дня, коли була максимальна спека. Вболіває за своїх 25-річний латвієць з написом «Дозор» на гіпсі. Боєць на позивний «Сайк» вибув з команди на посиленій смузі перешкод. Я зламав ногу в перший же день змагань, але я повністю здолав перешкоди, стрибаючи на одній нозі. Коли український «Дозор» приїздив у Латвію, їхній капітан два рази травмувався, і тепер ця естафета перейшла до мене. Виснажлива смуга перешкод під пекучим сонцем. І усе це мають пройти два десятки команд різних відомств. Екватор змагань – капітанська дуель. Тут очільники команд шукають схованку та виконують завдання на логіку під світло стробоскопа. Ми перевіряємо, наскільки він може здраво мислити. Критичні ситуації. Турнір підрозділів спецпризначення проводиться на честь загиблого 2014 році Василя Полякова. Прикордонник на Луганському напрямку потрапив під обстріл градами з боку окупантів. Шансів вижити в нього не було. Його батьки не знали, що Василь перебував у зоні АТО. Я узнала в той день, коли случилось, но не утром, а вечером. Він був золотим дитином і золотим сином. Ми його потеряли. Бійці кажуть, за побратима з ворогом уже поквиталися не раз. Але найвищою шаною його пам'яті стане наша повна перемога. З Черкащини Маргарита Потапова, Михайло Путята, Спецкор 2+2.